У Білорусі окупанти розширюють аеродром і військову базу. Йдеться про аеродром в Луненці Брестської області, що за 200 кілометрів від Луцька. До початку повномасштабного вторгнення російських військ Луненецький військовий аеродром був резервним і не мав стратегічного значення. У січні його відвідав самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, а через кілька днів після цього візиту аеродром зайняли рашисти. Саме з цієї бази російські війська неодноразово обстрілювали Україну ракетами. Як повідомляє Польське радіо, росіяни почали розширювати інфраструктуру та шляхи сполучення казарм і злітно-посадкових смуг військової бази в Луненці. Військові бази в Луненці, Барановичах і Зябровці поблизу Гомеля є стратегічними центрами російської армії в Білорусі. У серпні база в Забрівці сильно постраждала від вибуху.